вітаю. Хочу поділитися інформацією про таку сферу життя, як здоров'я та спорт в своєму житті. Я ділю своє життя на 7 категорій по сферах життя. І люблю, коли в кожній категорії я маю чіткий план дій і обов'язково наставника, який мене проведе за руку до тих результатів, які я собі ставлю. В сфері здоров'я і спорт в мене дуже довгий час була проблема, тому що в мене був живіт і не було якихось таких реальних форм, щоб тіло було якось візуально гарно. І це мене дуже сильно злило, але як таких дій я не робив, доки не знайшов наставника. Наставником став Ростислав Романів. Людина відповідальна, людина знає свою справу, людина чітко, покроково веде, принаймні мене провела за руку до результату. Я схуд на 20 кг за 3 місяці. Я важив на початку 15 серпня 2020 року 86 кг. Вже в листопаді місяці, в середині листопада, я важив, моя вага була 66-67 кілограм. Тобто практично 20 кілограм я скинув за 3 місяці. Людина дає чіткі поради по харчуванні, тобто Ростислав Романів. Ростислав дає поради по тренуванню, складає чіткі плани, що потрібно робити, як потрібно робити, адаптовує їх під вас спосіб життя, враховує те, що є такі якісь зриви і хочеться якоїсь некорисної їжі, та враховується в читмілах. Ось, постійні замери, контроль, воно все класно і реально дає результати. Мені особисто сподобалося, і я вважаю, що сферу життя таку, як спорт, я закрив з таким наставником, як Ростислав Романів. Тобто я на майбутнє бачу, що Ростислав може мене супроводжувати в цій сфері і вести мене до подальших результатів. Ціль була схуднути, отримати візуально приємну картинку без видутого живота. Я її отримав, поставлю собі наступну ціль і думаю, ми з Ростиславом обов'язково до неї підемо. Так що, Ростиславе, вам дякую за підтримку, за ту допомогу, яку ви мені надавали. Рекомендую людям, які дивитимуться це відео, звернутися до цього спеціаліста, хоча б проконсультуватися і зрозуміти, який рівень підготовки в цієї людини і який план можливий у вас. Успіхів всім! Дбайте за себе, за своє здоров'я. Все в цьому житті можливо. Успіхів!